будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися. Брусилів – селище міського типу, поступово здобуває ознак міста завдяки зусиллям діючої влади. Окрасою центру Брусилова є музей імені Івана Огієнка, який поповнюється краєзнавчими експонатами і невдовзі відкриє двері для відвідувачів. А минулого тижня відкрито пам'ятник Олексієві Опанасюку. Тут він у 1950-х роках здобув середню освіту і вийшов на шлях журналістики, громадської діяльності і письменства. Про це говорили друзі. Перший пам'ятник Олексій Панасюк спорудив собі сам. І цей пам'ятник втілений у книгах, у публіцистичних, у художніх. Це січ Тараса Бульби-Боровця в Олевську. Зникали у відомому напрямку, і Іван Огієнко та літописний Воздвиждень з його окресами. У церемонії відкриття пам'ятника взяли участь Василь Сташук, голова районного відділення товариства імені Івана Огієнка, Лариса Грузька, директор обласного краєзнавчого музею, Станіслав Васильчук, голова обласного відділення Всеукраїнського товариства «Просвіта», рідні письменника. Дуже тяжко мені зараз підібрати слова або віднайти мірило того, щоб сказати вам, що лише вам така завдячність. Лише ви зуміли так зрозуміти його, оцінити його, поважати його і шанувати його. Я сьогодні з повним правом вам низько уклін за ту повагу, яку я відчула від вас. Настала мить відкриття пам'ятника. Скульптор пам'ятника Віктор Рожик, заслужений художник України. Олексій Опанасюк доповнив духовну скарбницю рідного краю і України. За це його пам'яті виявлено гідну шану. Пам'ятник споруджено зусиллями сина письменника Олексія при підтримці органів брусилівського самоврядування.